Добрий день! Днес вам, в заворках вашим дітям, jednoduše висвітлим поєм амплітуда. Nejdřív ale se podíváme, co o tom píše Wikipedia. Так. Амплітуда є максимальна годнота періодично змінюючої величини. Myslím si, že ne každé dítě pochopí tohle vysvětlení. A tak klidně můžete dítěti povědět krátkou pohádku. Šla Каркулка лесом, поткала вовка. Вовк їй říká: Каркулко, Каркулко, це жирутя. На це ж Каркулка відповіда: Сама мам глад. Также амплітуда погибу пуси вовка є многим менше, чим амплітуда погибу пуси Каркулки. А то знамена, що Каркулка напросто в безпечі. Myslím si, že po takové pohádce vaši děti pochopí, co to je amplituda. Přeji vám krásný den, nasledanou.